Напади на інкасаторів в Україні трапляються. І це не дивно, адже інкасатори перевозять купу готівки, та останній напад не схожий на інші. Нападники ніби й не збиралися грабувати службовців банку. Та версії сторін з приводу інциденту різняться. Інкасатори повідомили поліцейським, що група молодиків обступила їхню машину біля банку, щось кричала, а потім розбила одне з бокових дзеркал інкасаторської машини. Інкасатори запевнили поліцейських, що нападники були нетверезі, поліцейські взялися їх затримувати. Я нікуди не тікаю, ребята, я здесь, послухайте. Що гоню, що там можна зробити? Якщо пидло на мене наїжджає, звоніть мені. За версією затриманих, спровокували конфлікт самі інкасатори, бо вони ледь не зачепили їх машиною, коли паркувалися. Хлопці зробили зауваження водієві, а той, за словами молодиків, їм нагрубив, на що вони і відреагували. Врешті молодиків забрали до відділку поліції для з'ясування обставин цього конфлікту.